Так. Це ми в Криму придумали, да, ці бахіли. Ноу-хау. Во, колись були в Криму. Ти так не мотай, мабуть. Просто його сразу. Та надо ж по колінам, а не буде. Отак. І тут починає звідси мотати, знизу. Ага. От, такі бахіли придумали. Економ-варіант. Якщо в поході застав дощ. Нас в Криму так само колись багато років назад застав. Пакети для сміття і скотч. Щоб доїхати сухими ногами. Ну да, 20 минут. В принципі, воно досить зручно. Головне, плотно скотч не мотати. І естетичний вигляд у нас такий. Так, да, естетичний вигляд. Всі заздрять. Ну да. Во. Ну головне, що ноги сухі. Ще інтенсивно в них крутить не будеш, бо будуть мокрі зсередини від поту. А для походу якраз саме то. У мене гарніші вийшли. В топталках такі бахіли не проходять, тому що вони швидко розлохмачуються, злітають. Вони тільки для контактів. О, яка краса.